Добрий день. Ті, хто регулярно дивляться мої відеоролики, знають, що зовсім недавно я записував відео про те, як географічні назви можуть використовуватися у вигляді своєрідної інформаційної зброї. І в тому відео я серед іншого пропонував прекрасну країну на Кавказі називати не на російський манір Грузія, а так, як вона сама себе називає Сакартвело. Тобто країна картвелів. Ось тут, от в правому верхньому куті посилання на цей мій відеоролик. Особисто я вже років 15 користуюся обома назвами: і Грузія, і Сакартвело. І, як правило, коли я вживаю Грузія, то додаю пояснення Сакартвело, Для того, щоб звикнути до використання саме цієї назви. І це є. Повага до мешканців цієї прекрасної країни, яка на сьогодні є великим другом України. Ви всі прекрасно знаєте і про те, як багато добровольців з цієї Кавказської республіки зараз воюють на боці України за нашу незалежність, і про те, як населення Секартвело ставиться до України. Напевно, ви бачили буквально вчора. По інтернету е, пройшло відео, е, як діти в одній із шкіл е, Сакартвело на випускному з захопленням, з великим захопленням співають червону калину, висловлюючи таким чином повагу е, до нашої країни. І само собою, було б справедливо і з нашого боку. Висловлювати повагу до цієї країни і називати її так, як вони себе самі називають. Сьогодні переважна більшість країн використовує або на російській манер назву Грузія, або використовують латинську форму цієї назви Джорджія, а от Литовська Республіка. Ввіла таке положення, що в литовській мові обидві ці назви є рівноправними, і в Литві сьогодні використовують обидві назви і Грузія, і Сакартвела. Само собою, я з задоволенням узнав про те, як поставились до цього питання в Литві. І вважаю правильним цей підхід, що зроблений крок до визнання справжньої назви країни і висловлювання таким чином поваги для неї. І з ще більшим задоволенням я узнав, що буквально позавчора, а саме в день незалежності Сакартвела в Верховній Раді України зареєстрований законопроект. Про те, щоб на території України в офіційних документах вживати цю історичну назву країни Сакартвело. це буде кроком поваги до наших друзів на Кавказі. Я повністю підтримую цю ініціативу наших народних депутатів. Сподіваюся, що цей законопроект буде, зареєстр... буде не просто зареєстрований, а буде ухвалений переважною більшістю голосів. І таким чином ми висловимо свою повагу до наших друзів на Кавказі. А враховуючи авторитет України в сучасних умовах, коли багато країн Починають переглядати свої, скажімо так, уявлення про світ, свої уявлення про Східну Європу, свої уявлення про країни і народи Східної і Центральної Європи. Такий крок України може стати гарним прикладом і для всіх інших. І, можливо, те, чого Сакертвела. Багато років безуспішно намагалася е, добитися від е, світової дипломатії, а саме змінити назву країни з е, Грузія або Джорджія на Сакартвела. Цілком можливо, що саме після такого кроку України процес буде зрушений з мертвої точки, і багато країн переглянуть. Теж э, свої мовні, э, упоря... э, мовні традиції і теж почнуть в офіційних документах називати народ на Кавказі картвелами, а їх прекрасну республіку Сакартвело. Процес пішов. На все добре.